Передати духовність через форму, зрозуміти призначення людини та її місце у світі. Ось так коротко описує головну тему своїх робіт молодий український скульптор Олексій Леонов. Його роботи знаходяться у понад 30 містах світу, а одну з них він навіть подарував папі римському Франциску I. Подивитись на роботи талановитого митця тепер може кожен охочий житомирянин. У суботу, 12 травня, виставка творчості Олексія Леонова під назвою «За покликом серця» відкрилась у Гнатюк арт-центрі в Житомирі. По зову сердца это, наверное, адресует нас к главной теме выставки – понять назначение человеческой жизни, понять то, на что в потенциале каждый человек способен. Здесь представлены портреты, фигуры великих учителей человечества. Это основатели религий, это великие святые, ученые, поэты, писатели, художники. И передавая их образ, я стремлюсь привлечь внимание вообще к мировым гениям. Виставка робіт молодого талановитого українського скульптора описує історію людства і його розвиток. А житомиряни, які прийдуть подивитись на роботи Олексія Леонова, зможуть прослідкувати шлях розвитку людини. Перше, що це вони побачать красу. Красу в чистому вигляді. Вони зможуть доторкнутися до творчого процесу і відчути його в обличчях скульптур. Вони зможуть побачити, як розвивалося суспільство на протязі, як мінімум, що тут можна побачити, декілька мільйонів років. Адже тут є скульптура Атланта, який нараховується багато мільйонів років. Поціновувачі мистецтва, які прийшли на відкриття виставки, кажуть, дивлячись на роботи скульптора, очікували побачити сивочолого чоловіка зі значним життєвим досвідом. І щиро дивувались, коли до них звернувся молодий юнак. Для мене особисто, знаєте, з мого дитинства скульптура уособлювалася бюстом великого вождя Леніна десь поблизу школи. І тому я не можу сказати, що я дуже багато знаю цю сферу, але для себе я сьогодні зробила відкриття, що камінь і інший матеріал, з якого робляться скульптури, він може говорити. Він може говорити очами, він може говорити рухами. І мені здається, що вони, ще хвилина, і вони щось скажуть, ці скульптури. Насолодитись виставкою можна буде впродовж наступних 6 місяців. Це событие, которое сейчас происходит, это, я считаю, оно действительно очень великое, потому что такой молодой художник, такой скульптор, такой талантливый человек и такі скульптури, я таких ще скульптур не бачив, і я думаю, що многим житомирянам це дуже подобається, і вони будуть приходити, тому що виставка буде проходити 6 місяців. Тому ми будемо приглашати, проводити екскурсії і розказувати про кожну скульптуру окремо.